Ми те, що ми чуємо, як і те, що читаємо і дивимося, та чи можуть заборони виховувати? Я Ірина Штогрин, вітаю вас. Сьогодні ми разом про те, чи треба забороняти в Україні трансляцію аудіо- та відеопродукції виробництва Російської Федерації. Західна Україна, заправка, місто Рівне, херачить шансон по-русски, розумієш? Вони стоять з такими бантами жовто-синіми, що аж ноги заплутуються, не можуть ходити, знаєш? Кажу, люди, ну та ви ще гірше, чим Путін той, чим його пропагандистська машина. Розумієш, ви ще гірше, тому що ви отут і отут ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність гідності. Ну, мама з татом не дали, в школі було по цимбалах, знаєш, а вулиця своє зробила. Рік пройшов. Від цих слів, сказаних майже рік тому Андрієм Кузьменком в одному із своїх останніх інтерв'ю. 2 роки бойових дій. Ситуація не міняється. Майже 25 років незалежності. Ситуація теж не змінилася. І ось чергове звернення до президента із пропозицією заборонити контент, вироблений в Росії. І у студії у нас сьогодні один з ініціаторів цього звернення – Іван Леньов, фронтмен гурту «Козак Систем». Дівчата вас дуже люблять і з задоволенням танцюють. А от дехто каже, Іване, що попри це на концерти вашої групи приходить набагато менше людей, ніж на концерти там, де звучить російськомовна так звана попса. Так це чи ні? Ну, це неправда. Ви можете подивитися світлини з наших концертів, і там чітко все ясно. Ви можете подивитися, принаймні, той список фестивалів, які заграли «Козак Систем» за свою кар'єру. І це, ну, 17 країн світу, і в деяких країнах по 2-3 рази. Це палітра майже весь світ – Америка, Канада, Європа. Знаєте, чому я вас так атакую одразу? Тому що дуже багато тих, хто критикує зараз вашу спільну пропозицію і петицію, яка зареєстрована на сайті президента і там поволі набирає кількість голосів, кажуть, що це тому, що ви боїтеся конкуренції. Про конкуренцію тут взагалі мова не може йти, в принципі. Тому що до сьогоднішнього дня ми маємо повне засилля російської музики, російської пісні, всього російського за часи існування як Радянського Союзу, так і Незалежної України. Ми беремо те питання, яке мало би бути вирішено першою незалежною владою України, другою незалежною владою України, сьогоднішньою владою України. Ми маємо на шальках терезів з одного боку 300-літня окупація Росією і Радянським Союзом, а Росія є спадкоємицею радянської ментальності, так? Наших українських земель. Тобто на одні шальки терезів ставиться Голодомор, ставиться табори, ставиться спалені села, ставиться повна заборона української мови 44 рази, не менше 44 раз. Ставиться ще дуже багато агресивних речей і те, що противники нашої петиції називають конкуренцією. Насправді це ніяка не конкуренція, це крик душі нас, українців, митців України, яким небайдуже, як далі ми збираємося воювати з цим ворогом. Скажіть, Іване, а ви приблизно уявляєте собі, яка кількість людей, які живуть в Україні, слухають або дивляться аудіо- чи відеопродукцію, виготовлену в Російській Федерації? Звичайно, ми це розуміємо. Але я повторю, у нас іде війна. Журналісти Радіо Свобода у різних регіонах України з'ясували, як звучить радіопростір. Кореспонденти Радіо Свобода у різних регіонах України прокрутили шкалу приймачів і послухали, якою мовою звучить радіоефір. Результати такі. Запоріжжя. Знайшли 25 FM-станцій, 20% почутого звучало українською. Слов'янськ. Знайшли 12 FM-радіостанцій, 25% звучало українською. Чернігів. Знайшли 15 FM-станцій, 10% звучало українською. Чернівці. Знайшли 9 FM-станцій, 11% почутого звучало українською мовою. Скажіть, будь ласка, а є така річ, яка визначає, власне, свободу особистості? Як правило, музиканти – це народ, який свободу цінує понад усе. Чи не буде це наступом на чиюсь особисту свободу, якщо заборона не дасть комусь можливість реалізувати свої смаки, ну, принаймні, в публічному телевізійному просторі і радіопросторі? Розумієте, війна
це в принципі незручності. Мені також не подобається, що йде війна. Але чому ці незручності торкаються тільки патріотів України? Я маю на увазі зараз військових і волонтерів, так? А не торкаються решти кількості українського населення. І якщо хтось із симпатиків російської музики не знайде свого артиста на ефемах чи з телебачення, так? То це невеликі незручності. Це настільки малі незручності в порівнянні стояти по коліна в воді десь під Іловайськом, в 20-градусний мороз під обстрілами градів. Скажімо, якщо петиція набере відповідну кількість голосів, президент її розгляне, потім це буде якось реалізовано в законодавчому плані. Що буде в Україні? Це буде так, як відбувається, коли наркоману так від'єднали постачання наркотику. Ну, буде ломка, це зрозуміло. Дивіться, я відкриваю соціальні мережі і читаю. Хмельницький, маршрутка. І там звучить так званий російськомовний шансон. І там щось співають про вояків тієї нашої східної сусідської країни. Хтось звертається до водія, щоб він перемкнув цю музику, або щоб він ніколи її не ставив, а водій каже, я що хочу, те роблю, це мій транспорт. У Черкасах ті, хто не може слухати так званий шансон, хочуть наліпками маркувати автобуси із водіями-фанатами блатних пісень. А ми разом з'ясовували, чи може міська влада впливати на те, що може звучати у громадському транспорті. Я їхав в 30-й маршрутці, ну і там лунав шансон, але ще так дуже голосно. Тому якраз був такий не дуже настрій гарний, і хотілося посваритися, але подумав, що це, мабуть, буде небезпечно для водія. Після такої ситуації громадський діяч Анатолій Рекун запропонував боротися із водіями, любителями музики «Руского міра», за допомогою наліпок. Свої ідеї виклав у Фейсбук. До обговорення долучилися черкащани. Деякі висловили протилежний погляд на проблему. Утім, Анатолій Рекун переконаний, водій може розслаблятися під шансон у своїй автівці. На роботі ж має зважати на громадян. Ну, якщо в нього так уже така любов для цього шансону, нехай зробить собі наушники, включить наушники, але тоді він не буде чути, що там діється в салоні. Нам, мабуть, один треба тільки наушник включити і слухати цей шансон, отримувати від нього насолоду. Але не спонукати людей, які там сидять в маршрутці, до того, щоб вони також це робили, слухали. Як представник громадськості у Черкаському міськвиконкомі Анатолій Рекун найближчим часом запропонує зміни до умов конкурсу із перевізниками. Зокрема, щоб у договорі прописали заборону музики у громадському транспорті, натомість зобов'язали оголошувати зупинки. Схожу пропозицію надасть міському управлінню транспорту і депутат Ярослав Нищик. Він вважає, перевізник має гарантувати, що в його автобусах не лунатиме музика, яка вихваляє кримінальний чи тюремний спосіб життя. Ця норма ставить перевізників самих, фірми-перевізники, у залежну ситуацію, оскільки невиконання умов однієї з умов договору може призвести до розірвання самого договору. Перевізники не зацікавлені в цьому, я думаю, що вони самі будуть контролювати цю ситуацію. Нині управління транспорту підписує з перевізниками типові договори, які діють у більшості українських міст. Для внесення змін до умов конкурсу не потрібно рішення сесії міської ради, каже депутат. Достатньо буде рекомендації відповідної комісії житлово-комунального господарства чи доручення міського голови. Дар'я Бунякіна, Черкаси, ми разом. Ви маєте якийсь рецепт або пораду, як це можна було б змінити? Чи це все-таки справа законодавців, а не музикантів? Безперечно, це справа законодавців. Я вам скажу, що ця справа настільки важлива для України на сьогоднішній момент, що це справа реально безпеки України. Тільки в інформаційному просторі. Цим питанням має займатися Рада національної безпеки, очевидно, Міністерство культури, очевидно, Міністерство інформаційної політики. От сьогодні ми вернулися від зустрічі із міністром внутрішніх справ, який нас вислухав і, скажімо так, зрозумів і сказав, що зможе нам в цьому допомогти. Принаймні, ми дійсно повинні випрацювати якусь загальну схему, якийсь загальний такий меседж, який би міг всьому суспільству бути
зрозумілим. Можете, я усвідом, послухайте, конкретніше, що якось будуть правоохоронні органи впливати на самого міністра, оскільки він говорить російською, хоча за законодавством мав би говорити українською, і на водіїв маршруток, які використовують російськомовний контент? Для водіїв маршруток взагалі є їхній, ну, начальник безпосередній, так, який може їм це заборонити з уст в уста. От просто заборонити і все, тому що він не правий, цей водій. Про смаки і не йдеться. Якщо маршрутка є суспільним транспортом, то дозвіл на те, щоб що-небудь там рутувати, повинен йти в відповідних інстанціях. А маршрутка – це суспільний транспорт. І тут про смаки не спорять. Максимум, що він може собі дозволити, це дягнути навушники. То якби от від вас залежало, що або як звучить Україна? Які би радіостанції, на вашу думку, мали би бути в Україні? Які би телеканали, бо ми ж можемо форматувати цей простір, і він мав би бути чітко, бути спеціалізований. У нас є Радіо Рокс. Є велика категорія людей, які його люблять. Музыка сама как таковая, она бывает только хорошая или плохая. Ну и, конечно, ни в коей мере это никак не связано с какими-то попытками за счет кого-то сделать что-то. Это все-таки коммерческие радиостанции, и мы отвечаем на запросы аудитории. В связи с событиями на Майдане мы и так убрали всех одиозных дятлов, которые там орут о своих скрепах и так далее. Но это полное признание собственной профессиональной некомпетентности. Если я считаю, что я пишу песни по определению худшие, чем нам предлагает наш этот северный сосед. Ну, чем он, как он может не давать развиваться? Но если я написал одну песню, а вы другую, мы же будем слушать лучшую песню. Ну и все. Понимаете, это вопрос моих убеждений, моего внутреннего состояния. Я, это не секрет, достаточно много разговариваю с ребятами, которые воюют. Послушайте репертуар, который поют они. Это и кино, это и ДДТ, и так далее, и тому подобное. И рассказывать им об этом... Я в ситуации 44-ки, очень смешная у меня была история. Значит, комбат был львовянин, а замкомбата из Луганска. Мы отыграли концерт там с Краза, сидим, трепимся. Я говорю, ну, я же все-таки тоже когда-то был действующим журналистом. Я говорю, а как вы, вот вы, ну, вы, ты из Львова, там, ты из Луганска, майор и капитан. Они на меня смотрят, оба так перестали мигать. В смысле? Я говорю, ну, вы же вот западная Украина, это восточная. Он, и? Я говорю, а как вы общаетесь? Это что, дурак, что ли? Чумазые мужики вот с такими натруженными руками. Поэтому это все от лукавого. Я уверен, что мы должны думать о том, чтобы Украина была единой страной. И ДНР, и ЛНР, и Крым рано или поздно должны быть нашими. А для этого нам надо быть вместе. А вот это вот то, что происходит, это петли. Не очень красивые, как по мне. Это мое мнение. Я вас запитую, як би ви хотіли, щоб звучали радіостанції, які би були радіостанції, що би ви додали, як би ви відформатували цей простір? Розумієте, я достатньо європейська людина, щоб усвідомлювати, що цензура – це завжди зло. Радіостанцій має бути дуже багато, як і телеканалів, і вони мають між собою конкурувати. І ми зараз не говоримо про контент наповнення тої чи іншої радіостанції. У нас, слава Богу, весь світ відкритий, і ви можете рутувати що завгодно. Ми говоримо зараз про рутування контенту, виготовлено на території ворога, на території окупанта, на території Російської Федерації. Я зараз турбуюся про свою дочку, розумієте, щоб я не вибігав з кімнати, коли вона вмикає телевізор, і не забирав на її пульт, тому що я чудово знаю, що щоб вона не вмикнула, там всюди буде чи пряма, чи прихована реклама «Руського міра». Ми з вами виходили на Майдан, зокрема, для того, щоб вибрати цивілізаційний шлях розвитку. Так? Він, зокрема, є і європейським також. Так? То скажіть, будь ласка, чому ми зараз не признаємо, що все, що стосується Радянського Союзу, все, що стосується Совєтського, все, що стосується оцієї ідеології «Руського міра», які насаджуються з кожного джерела, причому дуже успішно насаджуються, не є частиною нашої боротьби. Ця боротьба, як ви на початку сказали, не закінчилась. Вона навіть толком не почалась. Ми ще ні разу не отримали здобутки, перемоги над Російською імперією, як такою. Значить, коли в нас сталася незалежність, як ви розумієте, кожен із громадянин України, а їх дуже багато, палець об палець не вдарив для того, щоб ця незалежність відбулася. Так, були патріоти,
Були патріоти, які були кинуті в тюрми, і поети, зокрема, які боролися ще до незалежності України. Але так чи інакше, розпад Радянського Союзу зумовив появу України. На той момент влада, яка туди прийшла, вона, повірте мені, вона була дуже залежна від Росії. Наступна влада у вигляді Віктора Андрійовича Ющенка, так, вона отримала якусь певну кількість адекватних українців, адекватних патріотів своєї країни. Але їх було недостатньо для того, щоб цю гідру реально побороти. Наступна влада, яка прийшла після Майдану, вона, можливо, ще більш українська, ще більш адекватна. Но, очевидно, в неї до сьогоднішнього дня є величезна низка проблем. У нас дуже серйозна ФСБшна агентура, у нас дуже серйозний лобі з боку Кремля. У нас на кожному теле- і радіоканалі так чи інакше приховано чи прямо так працюють прихильники «руського міра». А ви не боїтеся, що оцією вашою ініціативою, цим вашим запалом скористаються для того, щоб витворити щось таке? Ви розумієте, що святе місце пустим не буває. Так чи інакше, нашим митцям прийдеться створювати щось цікаве, і повірте, вони готові. У нас є така кількість музики і іншого інтелектуального здобутку, який лежить на полицях, і, на превеликий жаль, не може навіть не те, що конкурувати, не може навіть дійти до цієї позиції, за якою йде ротація. Тому що, повторююсь, тому що на теле- і радіоефірах, і на радіостанціях, і власниками телеканалів не є справжні патріоти України. Те, що ви зробили, ваше звернення, воно збурило обговорення, і є дуже багато прихильників, палких, є ті, хто доводить цю ситуацію до абсурду, а є речі, які викликають сміх, попри те, що ви зараз говорите, дуже серйозні речі. От, зокрема, дуже багато обговорюють те, що українські канали із задоволенням показують оцей таку іронію над дівчатами, які люблять на високих підборах ходити по музеях і виставках, щоб їх побачили там чоловіки, група «Ленінград», «Шнур» і «Лабутени». І це обговорення, насправді, воно показує, що люди не готові відмовлятися від такого саркастичного контенту. І чи не приведе це до того, що українські музиканти, українські творці втратять усі контакти із тими, з ким, по суті, вони ці контакти мали і розвивали, і підтримували. І, зокрема, із тими людьми, хто дуже чітко дав зрозуміти, що він зовсім не на боці агресора. Так чи інакше, ця війна продовжується, так? То чому я маю запитувати шановного Шнура, з яким ми, до речі, колігуємо, і інших, таких як Макарєвич і Гербічуков, чому я в даному випадку маю запитувати їх, як поступити мені в плані безпеки своєї країни від агресора? Мова йде на період, допоки йде війна. І якщо колись, наприклад, Франція дозволила собі заборонити американське кіно, вплив американського на французьке, пройшло не так багато часу, і ми бачимо розквіт французького кіно. Якщо хтось хоче слухати Шнура, чи Андрія Вадимовича, чи Бориса Борисовича, будь ласка, слухайте, інтернет відкритий, безліч джерел. На сьогодні прихильники, наприклад, Океану Ельзи чи гурту Бумбокс, от в Росії, не можуть собі дозволити слухати їхні улюблені гурти. Ви можете собі уявити, що зараз в Росії звучить українська пісня або показують українське кіно українською мовою? Я не можу собі. Так це країна-агресор. Ми ж захищаємось, у нас йде війна, у нас гинуть люди, і ми зараз думаємо, а як бути з тими прихильниками, нехай позитивних, але все-таки російських представників, які є частиною того народу, який на 85% схвалює війну? Іншими словами, ви вважаєте, що те, що робить Путін, це правильно? Іншими словами, я вважаю, що те, що ми захищаємось, це правильно. Давайте подивимося, як буде розвиватися далі ось ця ваша ініціатива. Я бажаю вам успіху у творчості. Дякую вам за участь у програмі. І ще, мені здається, що з вас би вийшов добрий популяризатор української історії. Дякую. На все добре. Дякую. Більше інформації ви можете знайти на сайті та ютуб-каналі «Радіо Свобода», а також на сторінці програми «Ми разом» у мережі Facebook. На все добре, я Ірина Штогрин.